Вітаю, з вами Шах і Мат. Мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми поговоримо про порушення прав журналістів. З нами представниця Інституту масової інформації Валерія Мальченко. Пані Валерія, вітаю. Добре. Власне, перше питання. Як ви оцінюєте рівень свободи слова в Україні, зокрема в Дніпрі? Якщо говорити про рівень свободи слова в Україні, я думаю, можна відсилатися до моніторингів всесвітніх. Є така всесвітня організація, як «Репортери без кордонів», і, зокрема, Інститут масової інформації є партнерами українськими цієї організації. І от вони щороку публікують власний звіт рівня свободи слова в світі. І за минулорічним звітом, який був опублікований у квітні 2018 року, цього року вони ще його не публікували, тобто станом на 2018 рік, Україна займала 101 сходинку з 180. Наскільки це добре чи погано, для того, щоб розуміти, на першому місці це Норвегія, на останньому місці Північна Корея, наприклад, США на 45-му, Росія на 148-му. Відносно своїх власних показників Україна піднялась на одну сходинку вверх порівняно з 2017 роком, і експерти кажуть, що, власне, представники «Репортерів без кордонів» кажуть про те, що останні роки в Україні значно ситуація не змінилася, що стосовно свободи слова, і одним з найбільш найгучніших, наприклад, таких кейсів, про які ми говоримо, коли ми говоримо про свободу слова в Україні, це вбивство Павла Шеремета у 2016 році, яке досі, на жаль, не розкрите, і, власне... А в Дніпрі, зокрема? Що стосується Дніпра, то, наприклад, Інститут масової інформації проводить моніторинг власних свободи слова в Україні, перешкоджанню прав журналістів. Він називається «Барометр свободи слова». І от за результатами 2018 року було зареєстровано в Україні загалом 235 випадків порушень прав журналістів. Це на першому місці це фізична агресія, її найбільше, тобто порушують права журналістів і чиновники, і приватні особи, і просто пересічні особи, які зустрічаються з журналістом під час виконання їх обов'язків. І Дніпро, от за результатами 2018 року, він потрапив у топ-5 цих порушень. Тобто на першому місці це Київ, 97 випадків, Миколаїв – 16 випадків, Дніпро поділяє третю сходинку разом із Полтавою – це 12 випадків. І якщо говорити конкретно по Дніпру, то в основному це було 6 перешкоджань. Було зафіксовано 3 побиття і напади, а також один напад на офіс і одна погроза. Але, звісно, це все ми говоримо зараз про зафіксовані випадки. І ми розуміємо, як люди, які працюють у цій галузі, що дуже часто журналісти просто не повідомляють про такі випадки. Зокрема, наприклад, ті самі випадки, коли журналісти відправляють, наприклад, інформаційні запити, і їм не відповідають на них, це також є перешкоджанням. Ну, не перешкоджанням, а, власне, не надання доступу до інформації. Це також фіксуються у барометрі свободи слова Інституту масової інформації, але про такі випадки ми знаємо дуже рідко. Власне. Ну, фактично, це порушення законодавства. Чи є якась відповідальність за це? Про ненадання інформації? Так, наскільки я знаю, 20 днів, да? 5 днів – це коли? Там йде 5 днів, да, інформаційне – 10 днів. Так, звісно, є, і є, сьогодні є шляхи, як з цим боротися. Тобто в Україні є громадські організації, зокрема, громадські активісти. Наприклад, є журналістка Надія Бабинська-Вірна, вона відкрила такий маленький фонд, до якого можуть звернутися будь-який український журналіст, якому не надали інформацію, і вони з цього фонду покривають судові витрати для того, щоб журналісти могли добитися у судовому порядку цієї інформації. І, власне, цей фонд так і поповнюється. Вони зазвичай допомагають журналістам добитися відповіді і покривають ці судові витрати. І так цей фонд і функціонує. Він маленький, але мені здається, це дуже цікава і перспективна галузь. Можете більш докладно розповісти про роботу Інституту масової інформації в Україні, зокрема, як представниця у Дніпрі? Угу. Вибачте за тавтологію. Інститут масової інформації є однією з найстарших громадських організацій в Україні, яка займається захистом свободи слова, власне, захистом прав журналістів і допомагає журналістам розвиватися. І у Дніпрі, так, я працюю вже третій рік, представниці Інституту масової інформації. Ну, власне, це моніторинг ситуації загальної у регіоні.
це не тільки перешкоджання, а й допомога журналістам. Інститут масової інформації випускає дуже багато посібників і для починаючих, і для професійних журналістів, проводять тренінги. Тому ми розповсюджуємо цю інформацію, розповідаємо журналістам про це, намагаємось підтримувати. Ну і, як я вже говорила, це моніторинг ситуації, тобто ми фіксуємо всі випадки, беремо прямі коментарі, звертаємось, також підтримуємо журналістів у якихось складних ситуаціях. Якщо можу розповісти детальніше, наприклад, про випадки, я коли говорила стосовно порушень, то так, у Дніпрі, у 17-му році, наприклад, був такий дуже активний сплеск агресії проти журналістів, він був зафіксований у Кам'янському. Це колишній Дніпродзержинськ. Там ще на початку року під редакцію місцевої газети були покладена коробка з гранатами. І потім протягом року там було зафіксовано декілька дуже небезпечних і дуже таких ситуацій, які досі не розкриті. Наприклад, було спалене авто редактора місцевої газети і видання 5692 Сергія Гузя. Досі ніяк ця ситуація не зрушила з місця, тобто не знайшли винних. Так само була спалена автівка місцевого громадського журналіста видання «Антимафія» Станіслава Мілославського. І також був скоєний напад на редакцію місцевої газети. І, власне, тоді, у 17-му році, ніякої не було реакції. Тому ми постійно, це одна із головних проблем українських ЗМІ загалом, і Дніпра, і Дніпропетровської області, зокрема, це безкарність у питаннях прав журналістів. Тобто ми фактично ніколи не бачимо, дуже рідко, коли ми бачимо покарання відповідні порушенню прав журналістів. Наприклад, у 18-му році було кілька гучних випадків, які сталися у Кривому Розі. Там, наприклад, один з найгучніших, про який, певно, чули у всій Україні, це випадок з оператором місцевого ресурсу «Перший Криворізький» В'ячеславом Волком, коли вони знімали навчання резервістів, і оператор погодився виступити статистом у цій постановці для того, щоб колеги, телевізійники могли зняти картинку. І тренер, який проводив ці навчання, виявили, що у нього був бойовий пістолет, і він, власне, під час виконання цієї вправи вистрелив йому у шию. І В'ячеслав, він досі перебуває на реабілітації, у нього дуже тяжка травма. І ця ситуація і досі триває судовий розгляд. І зараз він розпочався днями буквально спочатку, тому що повноваження минулої судді, вони закінчилися. І, на жаль, позиція військової прокуратури тут і взагалі Міністерства оборони у цій ситуації, вони взагалі не вважають себе винною стороною, вони намагаються вийти з цього процесу. І така позиція військової прокуратури, і це доволі також такий неприємний момент у цій ситуації. Цього року вперше, треба сказати, було зафіксоване, коли дійсно було покарано особу за... Вперше я маю на увазі у Кривому Розі взагалі, як кажуть колеги, і вперше за кілька останніх років там був випадок, коли журналіст також місцевого ресурсу Микола Чірва, він виконував редакційне завдання і намагався потрапити на територію комунального підприємства «Швидкісний трамвай», тому що місцеві зателефонували в редакцію, сказали, що там наче відбувається травля собак. І він намагався потрапити на цю територію, але охоронець вдарив журналіста, він вилився, і тривав судовий процес з цього приводу. І от буквально нещодавно, 2 тижні тому, був винесений вирок цьому охоронцю, і повністю задоволені всі потреби постраждалої сторони з цього випадку. Тобто вперше у Кривому Розі, зокрема, і за довгий час у Дніпропетровській області когось було засуджено за 171 статтею, тобто безпосередньо порушення прав журналістів. І це те, про що ми сьогодні... До речі, я хотів спитати, власне, порушують, за вашою практикою, порушують в основному за 171 статтею Кримінального кодексу перешкоджання журналістській діяльності, чи за якимось іншими? Правоохоронці, маєте на увазі? Так, так. Правоохоронці, на жаль, сьогодні вони не знають, як працює ця стаття, вони намагаються
від неї уходити. До того ж, ми маємо сьогодні там є нові поправки до цього, до цієї статті, тобто там вже передбачена кримінальна відповідальність 171. І сьогодні, на жаль, дуже рідко 171 стаття працює, фіксується, навіть тоді, коли журналісти відстоюють свої права і викликають поліцію, наприклад, на місце, то патрульні дуже рідко, насправді, або патрульні, або вже слідчі, якщо це далі йде справа, вони дуже рідко порушують справи саме за 171. Вони в основному схиляються до того, що це хуліганство, або якісь інші статті, залежно від ситуації, або нанесення там легких тілесних ушкоджень, якщо до цього доходить. І дуже рідко 171, і це, власне, от ситуація, про яку ми постійно говоримо. Тобто тут має бути така двостороння взаємодія. З одного боку, і журналісти мають наполягати, коли вони пишуть ці заяви, вони мають наполягати, що це є саме порушенням прав журналіста, що вони є журналістами, що вони мають зараз підтвердити те, що вони є журналістами за допомогою документів і виконують саме журналістську діяльність, займаються. Ну і, власне, правоохоронці, ми проходять зараз дуже багато спільних, насправді, заходів разом з правоохоронцями для того, щоб розповісти працівникам і прес-служб, і взагалі і слідчим, у тому числі у цих правах, ну, взагалі у цьому напрямку, як працювати з журналістами і що в цьому робити. Тому що ми неодноразово стикалися з ситуаціями, коли журналісти на місці розповідають, наприклад, тим же патрульним, порушенням якої статті це є. От нещодавно був випадок, Ольга Юдіна, дніпровська журналістка, це, здається, ще минулого року було, коли просто її журналістку, її видання не впускали на засідання у міськраді, для якого їй не потрібно було жодний дозвіл, вона могла туди пройти, їй не потрібна була акредитація. Але її туди не впускали, вони викликали поліцію. І патрульні не погоджувались із тим, що це порушення, перешкоджання власне журналістській діяльності, хоча так, це воно і є. І це журналіст, а це міська рада. І вона мала там бути. А є якась статистика взагалі, скільки заяв поданих про порушення прав журналістів доходять до судового розгляду? Так, є, але, на жаль, у мене зараз цих цифр немає. Минулого року буквально отак я писала за результатами 18-го. І дуже небагато, насправді, справ дійсно доходить. Ну і тут також ще важливо, знову ж таки, про те, що, на жаль, сьогодні і у журналістів не дуже активна позиція з цього приводу. Тому що, ну, це можна порівняти з такою ситуацією, як часто журналісти самі жаліються на те, що їм можуть телефонувати якісь люди і говорити про те, що, будь ласка, вирішіть нашу проблему, наприклад, у нас там не працює каналізація, і при цьому ці мешканці якогось будинку, вони навіть не звертались, наприклад, до профільних якихось органів. Вони сподіваються на те, що журналісти вирішать їх проблеми. Дуже часто можна чути такі скарги від журналістів. Але самі журналісти, наприклад, дуже рідко захищають насправді свої права. І це і через об'єктивні, і через суб'єктивні причини. Зрозуміло, чому це відбувається. Тому що, якщо, наприклад, знімальна група їде кудись, і у них немає часу просто чекати там на патрульних або писати заяви. Тобто вони або захищають свої права, або роблять матеріал у випуск, наприклад. Так? Ми це розуміємо. Але є все ж таки шляхи, як можна і виконувати свою роботу, встигати, і як боротися за власні права, тому що якщо ми не будемо це відстоювати, на жаль, ми будемо продовжувати мати цю саму ситуацію. Коли ми відправляємо інформаційний запит, і нам не відповідають, і ми вважаємо, що це нормально. На вашу думку, журналісти Дніпра, Дніпропетровської області, наскільки вони є вільними у висвітленні тих чи інших подій? Ну, це доволі таке загальне і складне питання. Якщо ми можемо говорити, ну, тобто, певно, можемо говорити, що у Дніпрі дуже цікавий медіаландшафт. Тобто ми маємо тут представництва, так скажемо, і якісь ЗМІ, які належать дуже різним фінансовим або бізнес-групам. Тобто з цієї точки зору, так, це, наприклад, не Донеччина, де всі ЗМІ належать фактично одній там фінансовій групі. У нас є представники дуже різних цих груп, і під час конкуренції між цими групами, особливо в виборчий період, так, ми можемо, в принципі, говорити про те, що ми можемо отримувати, люди, які хочуть отримати якусь об'єктивну картинку, розуміння ситуації в місті, вони можуть це зробити, якщо проведуть якийсь контент-аналіз, скажімо так, або просто подивляться декілька різних ЗМІ. Але питання взагалі незалежних ЗМІ досі залишається доволі гострим, як і для всієї України. З іншого боку, як глядачеві чи читачеві, власне, відрізнити фейкову інформацію від об'єктивної? Так, сьогодні це дуже актуальне питання. Власне, в першу чергу, ми
ми дуже часто проводимо моніторинги ресурсів, зокрема там інтернет-ресурсів, і дуже часто говоримо, що читачам потрібно і глядачам потрібно звертати увагу на такі речі, як емоційна забарвленість матеріалів. Тобто, якщо ми бачимо дуже яскраві емоційні якісь судження, оціночні судження, то це загалом неприпустимо з точки зору стандартів традиційних журналістики. І ми говоримо тут вже певно про маніпулювання, а не про інформування. Так само відповідність заголовків до текстів. Тобто, якщо ми бачимо, що в заголовку у нас є якась дуже шокова якась інформація, яка ніяк не підтверджується у тексті, то це, звісно, також говорить нам про якесь маніпулювання і тому подібне. Ну, тобто, певно, треба звертати увагу на саме емоційність. Якщо вона є, то варто треба замислитись над тим, для чого ця емоційність там є. Тобто, для того, аби просто, аби людей збільшити відвідуваність, так сказати, якби цієї сторінки, або якісь інші цілі, можливо, можуть бути. Це залежить від інформації. Ну і, власне, звісно, завжди потрібно, я розумію, що не у всіх є на цей час, але перевіряти інформацію. Сьогодні ми живемо в такий час, і ми можемо перевірити і просто у Гуглі щось пошукати. І ті ж фотографії, наприклад, це дуже швидко, і ми можемо знайти якусь з цього приводу інформацію. Ну і плюс в Україні є декілька ініціатив журналістських, які саме борються з фейками, такі як StopFake, дуже вже відомо не лише в Україні, але й за її межами. Тому, ну, власне, якщо сказати коротко, резюмувати, то так, це певно, от ситуація, потрібно розуміти, власне, який власник є у цього ресурсу, для того, щоб розуміти, яку сторону може захищати цей ресурс. Ця інформація сьогодні відкрита, її можна знайти у спеціалізованих виданнях. Тим більше офіційно зареєстровані ЗМІ, які такі, як телебачення, наприклад, і, ну, які традиційні за українським законодавством, вони мають сьогодні оприлюднювати згідно закону всю інформацію стосовно своєї власності на своїх сайтах. От. Ну і ось такі речі стосовно емоційності і впливовості, і маніпулювання. Ну і плюс має бути друга сторона завжди. Тобто, якщо чи глядач або читач бачить лише одну сторону якоїсь ситуації, якогось конфлікту, то варто треба замислитись, чому тут не показують другу. Або вона буде пізніше, і про це журналіст має повідомити у своєму матеріалі, що вони зараз роблять все для того, щоб отримати коментар від другої сторони, або його взагалі не збираються давати, і це говорить, дає певну інформацію читачеві про цей ресурс. За вашим досвідом, більше перепон у діяльності журналіста здійснюють комерційні чи державні установи? Більше що є перепон? Більше здійснюють перепон у діяльності журналіста державні чи комерційні установи? Ну, такої статистики прямо Інституту масової інформації немає, але насправді порівно, можна сказати. Тобто час від часу роблять це. Ну, тобто, якщо ми говоримо про державні установи, вони згідно закону України, вони мають надавати журналістам інформацію. Але так, звісно, вони часто порушують ці вимоги, вони не відповідають на інформаційні запити, вони можуть вимагати від журналістів акредитацію там, де вони не мають її вимагати і так далі. А комерційні структури, наприклад, вони захищені законом, як якась, ну, про приватну власність і так далі. Але, звісно, ніхто, жоден закон не дає право застосовувати силу або перешкоджати журналісту під час виконання його обов'язків. Тобто, на жаль, часто ми зіштовхуємося з такими ситуаціями, коли охоронці або люди, які безпосередньо просто виштовхують, наприклад, журналістів або застосовують силу до них, вони вважають, що вони роблять це правомірно, тому що вони охороняють ту чи іншу територію. Але за моїм особистим враженням, мені здається, що люди це роблять від незнання. Ну, і, звісно, незнання законів не позбавляє їх відповідальності, але дуже часто люди, певно, в таких ситуаціях вони налякані, вони не знають. І що можна порадити журналістам у цій ситуації, це дуже, ну, вести себе, тобто ідентифікувати себе дуже чітко, показувати своє посвідчення, говорити, що я є журналістом того-того видання, і говорити, якщо людина збирається, і ви бачите, що людина збирається застосовувати якісь, перешкоджати вам, можливо, навіть фізично, то потрібно говорити цій людині, що журналіст захищений 171-ю, зокрема, статтею, і що ви понесете, можете понести покарання строком таким і таким. Ну, тобто, нагадувати людині і говорити їй про це. Ну, це не є
обов'язком журналіста у цій ситуації, тобто нагадувати людині про, наприклад, да, про кримінальну відповідальність, але це може уберегти журналіста від якихось дуже серйозних наслідків. Під час передвиборчої кампанії кількість порушень зростає чи як? Під час передвиборчої кампанії всього в Україні Інституту масової інформації було зафіксовано 6 порушень, усього по Україні, 3 з них в Дніпрі. І якщо говорити про ті, що були в Дніпрі, це, наприклад, 34-й телеканал, вони заявляли про те, що вони знімали у гімназії 112, тобто там була дільниця, і член комісії забороняв їм знімати, хоча він не має права цього робити, але потім втрутилась у ситуацію голова комісії. І вони продовжили працювати, все було нормально. Я уточнити, тобто журналіст, пред'являючи посвідчення, може знімати на виборчій дільниці? Так, так, це написано, власне, у законі про вибори. І журналіст має зареєструватися, тобто, ну, для того, щоб усім було комфортно працювати, журналіст може зайти, звернутися до комісії, представитися знову таки. Часто члени комісії, вони реєструють людей, тобто, можливо, йому дадуть якийсь журнал, він зареєструє себе, наприклад, оператора чи фотографа, і вони будуть працювати. Єдине, що не може робити журналіст на дільниці, це намагатися потрапити у кабінку, ну, тобто порушити тайну голосування, знімати ці моменти, або що саме люди ставлять, які позначки ставлять у бюлетені. Все інше ми можемо знімати. І навіть якщо якісь представники комісії або члени комісії говорять про те, що вони не хочуть, аби їх знімали, що вони начебто захищені законом про 307 стаття, про те, що вони не хочуть, щоб їх знімали, вони знаходяться у публічному місці, це вибори, і, власне, якщо вони не хочуть, вони можуть встати і піти. Тобто вони, це не причина для того, аби журналіст не знімав на цьому місці. Ще два порушення. Ще одне порушення було зафіксовано у Кривому Розі. Там сайт перший міський, було замінування, хибне замінування, тобто їм зателефонували, перепрошую, їм надіслали електронку листа, де було написано близько 16-ї години, здається, так, близько 16-ї, про те, що там у будівлі з телеканалом закладена вибухівка і що о 20-й годині вона має вибухнути, і близько 40 працівників каналу були евакуйовані, і вони знаходились на вулиці близько 4 годин до 20-ї, поки там працювали вибухотехніки, і не з'ясувалось, власне, що все добре, і вони можуть повернутися до роботи. Тобто у людей в цей день був марафон, і вони були змушені провести більшу частину робочого дня свого на вулиці. І ще один зафіксований випадок – це, власне, атака на сайт «Відкритий», яка от продовжилася, наскільки я знаю, ще й наступного дня, і також це зафіксовано. Ну, і знову таки, коли ми говоримо про те, що в Україні у день виборів було зафіксовано усього 6 цих випадків, це, звісно, такі, знову ж такі, випадки, про які нам повідомляли, про які, якщо говорити про порушення прав журналістів у передвиборчий період, то, наприклад, у Дніпропетровській області також офіційно було зареєстровано лише 2 випадки. Це один з випадків, коли журналісти сайту «Дніпроград» не впускали на зустріч Олександра Вілкула з виборцями, і його просто не впустили. І разом із ним не впустили наглядачів від «Опори», вони також це зафіксували. Він звернувся із заявою до поліції, але, на жаль, досі жодної відповіді. Я також відправляла з цього приводу інформаційний запит, поки що не отримали відповіді про те, як йде слідство. І другий випадок, який був офіційно також зареєстрований, це був офіційно зареєстрований один, але ми говоримо, якщо про порушення. Але якщо ми говоримо про стан свободи слова, то це такі ситуації дуже загальні. І коли ми бачимо, як сьогодні проходять сьогоднішні вибори, ми розуміємо, що ці порушення і цей стан свободи слова може виглядати по-іншому. Коли кандидати не виходять до журналістів, коли на зустрічі, наприклад, з цими кандидатами допускаються лише певні журналісти, а інші журналісти не можуть задати їм питання, або коли їм взагалі не дають права задати питання, і такі подібні випадки. Ну, а загалом по Україні які фіксувались порушення? Я загалом слідкую за Подніпру, по Дніпропетровській області, і це от, приблизно такі ж, я думаю, найпопулярніше, так, це порушення саме ось ці, коли проводили зустрічі кандидатів, і не всі журналісти могли потрапити туди. Тобто були такі зустрічі, коли можна було потрапити лише за запрошенням, і це порушення, звісно. Ну, тобто це не є порушенням певної статті закону, але це є яскравою характеристикою свободи слова в Україні у цей виборчий і передвиборчий період. Останнє питання. Наскільки активно співпрацює Інститут масової інформації з іншими громадськими організаціями, структурами?
Дуже активно Інститут масової інформації відкритий до співпраці. І, зокрема, наприклад, нещодавно є платформа «Прав людини», така громадська організація, вона складається в основному з юристів. І на цих виборах ці громадські організації працюють разом. Адвокати, юристи підтримують журналістів, розповідаючи їм про їх права. Ну і інші медійні організації, які також є в Україні, вони також разом з Інститутом масової інформації борються за свободу слова у різних галузях. Наприклад, як та ж лабораторія цифрової безпеки, яка нещодавно з'явилась в Україні, вона зосередилась на цифровій безпеці саме, і вони намагаються впроваджувати зміни у законодавстві і стосовно говорять про цензуру в українському інтернеті, яка, на жаль, в останні роки дійсно з'явилася. Що ж, я вам дякую за відповідь на ці питання. Нагадаю, сьогодні з нами була представниця Інституту масової інформації Валерія Мальченко. На все добре.